На Волині на 15 листопада прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла. Вдень – 5-10 градусів тепла. Про це повідомили у Волинському гідрометеоцентрі. 16 листопада ж буде хмарно. Ітиме дощ та мокрий сніг. Вітер – 5-10 метрів за секунду. Температура вночі до 5 градусів тепла, вдень від 2 до 7 тепла. На 17 ж листопада синоптики також прогнозують мокрий сніг. Вночі та вранці на дорогах місцями ожеледиться. Вітер 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень від 2 морозу до 3 тепла.